поїхав кум наш посезонно в Москву заробляти. По приїзду прийшов до нас в гості на свято. Накрилось і стіл святковий, почалась гостина, на то і Різдво, щоб збиралась докупи родина. Та й випили ми небагато, як нам виглядало, а в кума дах поїхав. Ні сіло, ні впало. Ви тут, каже, в Україні відстали від часу. Лякаєтесь їх Майданом, Ляшком і Донбасом. Ви молитесь до Америки, немов до Месії. А Меркель вам пресвятіша від Ави Марії. Ми пробуємо щось сказати, чи щось пояснити. А той, немов Жириновський, не годить спинити. Ви пхаєтесь до Європи з турбами, з боргами, а там усі дараси. Так я буду з вами. Весь світ бачив і чув в московських новинах, що вас дітей розпинають і смажуть живими. Ми слабнемо. Те, що взаду впріває від злості, вже вибила. Не пасує, бо кум ще й в гостях. А то тобі ні спинити, ні пісок заткати, не тільки там доробився, що розуму стратив. У вас тут, каже, всі фашисти і бандери криваві, з хунтою Порошенка і сектором правим, і пастор ваш геть поганський, потомок Вагала, а два клички стягне боком, а геньте Джахала. За це на вас прокляття від Кирила впало, що славного президента угілом обізвали. Беремо я теж чарондель із смальцем гарячим. То кажеш, ми тут фашисти і хунта звіряча. Ніхто не встиг заступитися, ніхто й не спішився. Як та його зверху трісне, лиш смалець зростився. Шкода. Шкода, так ми з кумом і не колядували, бо кум летів не з посходах, баби він чували. Та так його молоткали, як кота шкідного, додасть йому анафема Кирила Святого. Отака в нас з кумом вийшла святочна розмова. Нехай йому кумить Путін чи вовк із Тамбова. Нехай іде щі хлептати в Росію бандитську, як він забув, ким родився і чию сав цецьку.